Ти знаєш, що добу. І це дуром телекуріз гадала хоштфулія. І себе рогурц, ці не шабат курішем, де ктавіш саму цево. Роголотвіс сота. Було там шабаре були сагаму цто пурцелі. Хвела зет кбілі гамар джойба. Еврі раму да дадзліо, мо іпово. Іпово саєрту ейна схвептан. І цо де шені шасад лебло бебі. Та і сіці цо де. Прометі шегі дзліо. Мобілурі аплікація «Віці». Да регістрирі та мігі 1200 мегабайті мобілурі інтернеті, сачу краджео селізгаду.